Стомики возникают, честно. Я говорю, ну е, так оно и е. Некий Шурик. И с цим, типа, у меня профессия, чувак. Не знаю. Не знаю, честно. Наверное. Hermosa. Не знаю, честно. Давно не довелось, не можу тобі так сходу сказати. Ні, мені кажеться, кстати, він не врач. Він просто ходив типу, в халаті, але він не врач. Не знаю, які емоції, чесно, можу сходу сімітірувати. Не знаю. Наверное, знаєш, смотря як які ситуації. Все залежить, грубо говоря, від ситуації, як я кажусь. Надо буде заплакати, я заплачу. Надо буде там. Ще щось? Я заплакав? Ні, я такого не буду робити. Тоже плакати. Я якщо плакати вообще по любому поводу, вообще по любому поводу, то смысл вообще цих сліз. Типа, ти не актриса, ти просто рьова-карьова. Вот і все. І на цьому закінчувались всі вопроси. Вопросів більше нема. Ні, не було ще першого кроку. В наступному році стою крок. Знаєш, наступний рік пишу крок. Ребятки. Я не нервую, я уже сейчас буду спать, наверное. Я стримную. Уже все. Уже TikTok план перевыконаний, я пацанам и так сказала, назвала. Hello. Bonjour. Christmas поделился трансляцией. Дякую, Christmas. Я Димон з Каліфорнії. Да, дуже прикольно. А я Саша з Рівного. Ладно, ребятки, я вже побігаюся спати. Ну, добираємося. Салаки всім. Всім все працюється саме класне. Позитивне, суперське. Щоб ви всі були на якомусь класному вайбі. Знаєте. Кажи, Александр Кранжов буде. В смысле? Ты о чем, Святослав? О чем говоришь? Буду, если ты из Калифорнии, конечно, да. Да, да, Микотку, я выйду с тобой замуж. Ну, добрая часа, снег. Ну, типа, да, може бути. Ладно, Святослав, не добраніш тобі солодкий сніг, що тобі все було суперкласно, мега позитивно. Дякую.